Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути 108 Україну. В Ростовській. І в Таганрозі. В Таганру. В Єленовському СІЗО дуже, дуже знущалися з хлопців. Та вони це, над нами здівалися. Приходили там особливо двоє, то СІЗО все вимирало. І всі дівчата плакали на колінах, молили Бога, щоб ці кати просто забралися від них. Звати мене Анжела Піцу. Родилася я в Чернівецькій області, в Сторожинецькому районі, село Нижні Петрівці. Служила в 56-й бригаді, 23-й батальйон. По військовій спеціальності я турист першого класу, корсар. Застала мене війна у Маріуполі, в постійному місці дислокації. То жахливо, ми евакуювалися в центр міста у 20-ту школу. Після того попали на Ілліча. Там 14 кілометрів 700 метрів квадратних повністю Азовсталь з Ілліча. Тобто це як одна територія. Військовослужбовці знайшли бункер. Потім ми перейшли туди, ми чекали допомогу, що хтось приїде, що нас звільнять, якось допоможуть вийти до своїх, але то не сталося. Зброї, звісно, особливо не було, тому що там були АК-74, бо якщо були там мітіси, не було ракет, тобто воювати навіть, захищатися не було чим. Мало спали, мало і ці бомбардування. Кожен ранок, 4-та година, доброго ранку, ворог працював. Було прийнято рішення командирами. Виходимо, кожен підрозділ у свою сторону, тобто, але так само точка збору в Васильівці, в Запорізької області. Спустилися там комунікації електро, десь під землею 5-6 метрів. Ми спустилися вниз, там побули 5 діб, це було 12 квітня. І 17 квітня ми вже вийшли на поверхню, тому що вже їсти не було що, пити не було що. Перше, що побачили, то російський стяг. Ми зрозуміли, що вони скрізь. І кожен підрозділ, де виходив, тобто їх чекали. І нас так само чекали. Тобто 17 квітня в Мирному нас взяли. Добу в Мирному, добу в Сартані. Десь 2,5 доби в Новоазовську, ще добу в Донецьку, і потім 22-го вже конкретно відвезли в Оленівку Донецької області. До 1 жовтня була в Оленівці. То, що ми їли, то, як вони казали, собаки вдома таку їжу не їдять. Всі в основному їли, тому що постійно голодні. Тортурів, слава Богу, в сторону дівчат не було. Якщо вони допити, може, якісь і робили, то вони просто етапірували дівчат в інше місце. Так як я не говорила, що я артилеріст, я скористалася першою військовою спеціальністю, що я була кухарем. Те, що ми чули, просиналися від наматування. У мене до сих пір, я як чую скотч, я згадую одразу після того, які тортури хлопці так кричали, що то без сліз неможливо згадувати. Ми просилися на вулиці подихати повітрям. Нам казали, скажи слава тій області, де ми живемо, де ми знаходились. Ми казали, ні, ну тоді сидіть. Засобів гігієни так само майже ціле літо нуль. Питна вода, ну то все було привозне. Питна вода була настільки, ми ту пляшку 5-літрову споласкували так, як могли, і вона така була ржава. Вода, отака, це була питна вода, тобто то, що осідало.
За цукор, за сіль забули. Я і так не дуже товста була, бо 70 кілограмів вийшла 50. Я зараз знаходжуся в відділенні реабілітації. В мене в шийному відділі 4 грижі, в грудному 2. І серйозні проблеми з попереком. Камера була десь 2,50 на 3. Це максимально, це так приблизно. І туалет так само в камері. Тобто камера дуже маленька. Вікно десь 40 на 60, але з вулиці воно приварене бляхою, в якій були дюрки засверлені. Самі конвоїри, ну ми їх називали вертухаї, самі вони називали це ямою. Камера маленька, нас там було 8. Рухатись, то ми не рухались, постійно лежати, постійно. То я зранку просиналася від болю, що у боках просто болить. Саме більше нас не виводили гуляти 3 неділі. Вони навіть нас боялися, бо вони відкривали двері, вони нас не виводили у коридор, як має бути. Вони так через двері порахували і закрили двері. Саме більше, що було погано, що світло цілодобово. Це морально-психологічно, воно мозок не відпочиває. Цілий день сидиш і думаєш, буде етап, не буде етап, поведуть кудись. Тож у них немає логіки. Сидиш і думаєш, не дай Бог, там стрельне в голову, приставлять до стінки або цей, або отруять. Приниження було, це було в Росії. Роздягли нас, якщо в Оленівці у нас були свої речі, що було вже, то там роздягли повністю. Але коли він повісив на голе тіло от таблічку, я просто згадала, як колись в концлагерях так робили. І це було таке приниження, тебе фотографують в такому вигляді. У нас такий був шок. Коли нас завели в камеру, ми просто були настільки в шоці, що ми дивилися одна на одного. Ми не могли сказати нічого. Склалося таке враження, що нас туди повели, відвезли в Росію, щоб трошки відгодувати. Тому що ми дійсно були отакі страшні, худі. Всі, ну, був натяк і в Донецьку, ну, в Оленівці так само один раз якось натякали, тобто, що може би ми лишилися, прийняли би російське громадянство. Ні. Конкретно в Оленівці з 22 квітня по 1 жовтня. З 1 жовтня до 17 жовтня, до визволення з полону, були в Воронежській області. 16 числа, як побачили військових, а не тих, хто там в тюрмі, ми вже зрозуміли, що це щось має бути, щось позитивне, тому що військові появилися. 17 зранку навіть сніданку не було, то було початок після 5 години ранку. Нам відкрилася кормушка і просто сказали, так, все, скатуйте всі ті вод і на виход. Хочу подякувати вам особисто від імені президента. Я впевнений, від імені всіх українців за ту тяжку, але так важливу роботу, яку ви провели сьогодні і проводите кожного дня. Пункт передачі був той самий, де ми колись, коли хотіли вийти на прорив, і де це була Васильівка Запорізької області. Там, де весь час і проводяться обміни і нас, і хлопців. Мій день народження другий, це 2 червня. У мене день народження 4 серпня, але друге я подзвонила, бо ФСБ
той представник, вже не знав, що робити. І я подзвонила доньці, тому що це єдиний номер, який я пам'ятала, старшій доньці, їй 23 роки, Дар'я. Я не могла спочатку зрозуміти, що, чому нібито вона плаче. Я вже думаю, Боже, невже в мене батьки вже в такому віці. Я думала, може з ними щось сталося. Вона каже, ні, все добре. Сонечко, ти запам'ятай, я їй кажу, пише 56-та бригада, 23-й батальйон. Я знаходжуся в Донецькій області, я в полоні, я жива. І вона знову плаче, ну... Я їй пару разів повторяла, щоб вона не забула, щоб вона записала. А звісно, принесли похоронку додому. Я вже місяць як була в полоні. І сторожинецький військкомат, який не мав повноважень. У мене мама там чуть не померла, в неї порок серця. І я просто не можу зрозуміти, чому вони так зробили, хто їм дав право. Взагалі мало пройти півроку для того, щоб визнати безвісті або загинула. Менша дочка в Броварах, старша в Києві. Батьки тут вдома. Звісно, вперше я поїхала до меншої доньки, тому що вона навіть не знала, вона тільки писала мені, старша донька казала, мама, якби ти знала, скільки смс-ок писала Ксюша, і вона плакала, чому мама не відповідає, у нас домовленість. А домовленість була така, що з'явиться інтернет, я тобі або напишу, або по відео позвоню. І воно так завжди було, вона це знала, і вона чекала. А тут я півроку взагалі, і вже поїхала до батьків, звісно, у нас зустріч була. Ну, тато, ну, як чоловік, він та обійняв, десь та вже сльозу пустив. Але мама, як побачила, вона так і замерла. То була зустріч, я дуже чекала. Я не можу без сліз це згадати. Дуже вдячна Богу, що я все жива, що я повернулася. А як ми друзі жартують, кажуть, ти лишилася жива, що Бог має якісь ще види, ти не все зробила на землі. Тому, каже, і лишилася жива.